Нормальні люди стають вбивцями, тому що такий контекст, в якому вони перебувають. Тобто це не треба плутати, не треба думати, що ми всі захищені від цього. У нас імунітет від фашизму. Неправда, немає автоматичного імунітету. Це велика кропітка робота над тим, щоб ми не пускали цю бацилу в себе. А зараз, я повторюся, поки що, ще раз, вона нормальна, але треба вже думати, як її потім виводити з організму нашої нації. Тому що з організму вона виводиться дуже складно, ця ненависть. Ну, у нас таки виходить ефір попередження, до речі, досить сильний. Ну, я стараюсь, як можу. Вона, щоб почули, стараюсь, так. Як можу, так. От, «Русський мір» – це такий ідеологічний медійний продукт, який ввалювався скажені бабки так. Туди. Просто, ну, не знаю цей. Все це чітко таргетувалося на мінські на українці через дуже рідні канали. Від «Діджитал» до медіа, до церковної мережі, що тут будуть зустрічати українці з підносами хліба, квітами і так далі. А тут раз вони приходять, а їх починають гасити. Як же так сталося? Чому тоді проїхали розробники цього продукту? Ну, мені підозрює, що це все-таки теж корупція. Я розкажу навіть смішнішу казочку. Я сам з Києво-Могилянської, випускник Києво-Могилянської академії, і коли ми досить добре вивчали історію Києво-Могилянки, то концепція «Москва, Третій Рим» придумали випускники Києво-Могилянської академії. Так. Тобто, грубо кажучи, концепція «Русского міра» придумали не зараз. Це стародавня концепція випускників Києво-Могилянської академії. Давайте знову так, також. Тобто ми самі... Це буквально виявляється, що «Русский мір» придумали. Буквально в третій та. Тобто третій Рим. Та тобто ми причетні до цього, як українство породило цю метафору, цю концепцію. Багато парадоксів в цьому всьому є. І це, і тому ми зараз якби протистоїмо цьому, і такі, що та що ж це таке, русський мір не пройде. І мені трошки всередині аж трохи ніяково, тому що ну, хлопці, ми самі собі це придумали, цю бацилу. Тобто ми цю біду самі сконструювали інтелектуально, грубо кажучи, та тому як Могилянська академія причетна до «Русского міра», так само і розробники її, грубо кажучи, єдине в чому промахнулися, і це насправді досить делікатний промах. Промахнулися тільки в тому, що в 2014 році вони не зробили те одразу. Тобто я зараз знову накликаю на себе величезний гнів, напевно, що, але я думаю, що приклад «Русского міра» в реальності українців налякав. Бо ми побачили на прикладі Донбаса, що таке «Русський мір» фактично. Не теоретично, тому що теоретична конструкція, як на мене, мені так здавалося, що їхня соціологія відбивала правду. Теоретична конструкція була схожа. Вона виглядала, що нібито воно привабливо для великої частини населення. Як теоретична конструкція, в яку кожен щось своє трошки докладав. А коли побачили практичну модель «Русского міра», тому що там Абхазія і так далі, це трошки далеко, нас це не стосується. Придністров'я також ніби далеко, цей «Русський мір». А тут ми побачили по факту, що таке в нас «Русський мір». І ми сказали, ні, ми цього не хочемо. Тобто оцей злам відбувся після 2014 року, злам в парадигмі, що таке реально «Русський мір». І от саме це нам дало зараз таку опірність. Я думаю, якби не було цього прикладу, ми б могли зараз мати пів України відхапаної. Чи є способ ефективної операції пропаганді, маніпуляції, в тому числі реклами? От персональні лайфхаки якісь. Ми ж тобою говорили, ти сказав, що люба навіть дуже добра людина може стати есесівцем і вбивцем. Точно. Як от цим не стати? Тут, ну, перше – це освіта і базова. Окей. Тобто розвиток критичного мислення – це основна і базова, єдиний метод боротьби з пропагандою. Але це складно. Давайте так. Тобто дуже проста історія. Це дорого, довго, мордація страшна. Тобто з точки зору масовості, на жаль, опору як такого немає, окрім, знову ж таки, демократії, так би мовити. Так? Тобто ну, плюралізму думок. Плюралізм думок генерує оці от, критичність, як характеристику просто роботи з інформацією. Тобто її так багато, вона така різношерстна, що ти починаєш хоч вибудовувати елементарні алгоритми роботи з інформацією. Елементарні, але вони не завжди коректно працюють, але вони в тебе є. А якщо чим більш централізована інформація, тим менше в тебе є бажання опиратися цьому. І, ну, і тут, знову ж таки, це природньо, з цим нічого не можна зробити. Тобто, грубо кажучи, як тільки інформаційні джерела централізуються, починається біда. Тобто, ну, все. Там уже піши пропало.
Ну, ти ж не станеш есецем в тому сенсі, як ти казав, наприклад. Ти це впевнений? Я не впевнений. Не впевнений. Не впевнений. Я чому і кажу, що це треба бути дуже обережним. Тому що я не впевнений. Ну, знову ж таки, я не знаю. Бо люди дуже часто кажуть, та це так все, оці, типу, там, москалі, вони такі от, ви не знаєте, ви самі не знаєте. От звідки береться посттравматичний синдром, наприклад. Люди самі не очікують від себе певної поведінки. Наприклад, він вбив людину, він її так жорстоко вбив, що такий аж сам перелякався, що він на таке здатен. І все його его, грубо кажучи, зруйнувалося в цей момент. Як я таке міг зробити, ще й, наприклад, з таким, не дай Бог, задоволенням. І він цим ходить тепер. І він не може з цим примиритися, тому що раніше він ж думав, що він хороший і прекрасний. Та? Тобто, а це біологічна реакція захисту включилася, яка сильніша за всю твою конструкцію, що ти там про себе надумав. І ти спрацював, як ти спрацював. Тому я не знаю. Ну, і більшість людей не знає. Попавши в певну ситуацію, закинувши зараз там кожного з нас там на фронт в якусь там драку, давши ніж, що би ми там робили, я не знаю. Як в хорошу, так і в погану сторону, не ясно, що б ми там робили. Кожен зреагував би якимось своїм чином. І потім треба примирити оцю фактичну діяльність, це от робота з ПТСРом, та? Посттравматичним синдромом. Тобто, то, що ви зробили, з тим, що ви про себе думаєте, треба потім тук-тук-тук-тук-тук-тук знайти способи воз'єднання. Це страшна трагедія може бути. Тобто, це і люди страждають дуже сильно через це. Тому для ну нам важливо, щоб ми про це також говорили. Що всі думають, я так не зроблю. Ви не знаєте. Поки ви не потрапили в конкретну ситуацію, ви навіть собі уявити не можете, як ви поведетесь. Ну, є таке, коли вбійці, допустимо, так клімає, коли щось вже так тобі переконеш, що ти вже можеш убити, просто наприклад, не думаєш. Потім вже попустишся. Так бі так. А в там такі грані може бути, що просто кліма падає і все. Наприклад, більшість насильства стосовно жінок роблять чоловіки їхні. Ну, та, типу, так. Чому? Ну, типу, тому що вона мене вибісила, ну, грубо кажучи, так? Тобто, але до того запитайте, коли вони одружуються, що вони скажуть, ну, я ну, ніколи так. би таке не... Тобто, дивіться, дуже проста історія. З точки зору нейробіології, людина, те, що вона про себе думає, мало має спільного з реальністю. Ну, і це така засаднича також думка. Та? Тобто, ми конструюємо собі якусь історію, щоб просто самим собі розказувати, хто ми є, це і є, грубо кажучи, его. А так ми біологічні машини, які діємо. Звичайно, ми тренуємо себе якимось чином, і тренована людина, яка трошки натренована мислити, вона має більш-менш трошки більше впливу на себе. Опірності. Але ми біологічна, ну ми мавпа. Давай так. Ми окультурена мавпа. Є трошки більш окультурені мавпи, є трошки менш окультурені мавпи. Менш окультурені мавпи, більш спонтанні, імпульсивні. А більш культурні, вони вміють себе трошки контролювати, але не сильно. Та мавпа всередині значно сильніша. Вона древніша на мільярди років, ніж ми собі думаємо, тому що еволюція нашого мозку займає дуже-дуже-дуже довго. Типу, і оці от ці ancient, чи як це по-нормальному сказати, древні структури мозку, вони керують нами значно сильніше, ніж ми собі могли подумати. І ми завжди думаємо, що ми такі класні, і ми вміємо раціонально думати. Раціонально думає тільки лобна кора, і то воно включається пізніше на скільки там мілісекунд, ніж ми собі можемо уявити, і не так часто. Там Канеман, наприклад, каже, що 90 там, з чимось відсотків рішень ми приймаємо взагалі без задіяння лобної кори. Тобто ми не думаючи, ми такі зомбаки. А нам здається, що ми сильно класні там люди. Так? Ну так, да. Коли спадає повністю людське, вилазить мавпа. А це людське, воно насправді таке тонесеньке. Так, так. Нам так, то здається, так, що воно таке величезне, плівочка, що ми такі духовні. Та. А там того духовного так, а там мавпа така сидить і хоче роздробити череп комусь. Ну, типу, і оцю мавпу треба постійно тренувати. А ми оце не знаємо, ну, ми цього не розуміємо. Чому кажуть, що ця ненависть, вона така небезпечна? Тому що вона цю мавпу розігріває, а мавпа така мощна, і ми так маємо мало управління нею, що треба так багато вчитися, так багато себе тренувати. Вон там ці буддийські монахи поскільки сидять там в медитаціях, щоб навчити цю мавпу трошки замовкнути. Типу, це страшна сила треба, щоб стримати цю мавпу. Зараз ламається, прикодовується дуже сильно багато смислових шаблонів. Скажімо, починають з'являтися українські міста-герої, як були при Совку. Так. Тобто вже припасовується там вже місто-герой Маріуполь, Буча, Харків і так далі. Ну, але це ж ти не совком, вибачте мене за таке грубе слово зараз, і тим більше відношення до цих місць, яке таке пережили. Тому що
Це ж совковий смисловий продукт, це по тій самій дорозі йде. Як ти це прокоментував? Я думаю, що взагалі дуже важливо, бо, знову ж таки, чому це совковий продукт? Тому що ми не спромоглися витворити за 30 років свого розуміння героїзму. Угу. Тобто і своєї концепції героїзму. І тому нам так штинить совком, тому що герой для нас, типу, місто герой, ще й таке, як місто може бути героєм? Типу, і це і конфлікт виникає, бо ми не зовсім розуміємо, що таке місто герою в цьому контексті. І коли ми аплікуємо просто місто герої з радянської епохи, то ясно, воно лягає досить непогано на теперішній конструкт. Але що нам власне треба робити? Нам, от всім, от навіть цьому товариству, яке зараз в цій кімнаті, це важливо сформувати, а що ми розуміємо, таке герой? Та? Тому що по суті герой це ж ніби така певна есенція поведінкових моделей. Та? Тобто ми так якось кристалізуємо ці поведінкові маркери, якими ми хочемо захоплюватися і можемо їх спожити або перетранслювати, наприклад, нашим дітям, передати в чистому вигляді. Це є твій герой. Та? Тобто це є модель наслідування, позбавлена від негативних конотацій, від цієї мавпості. Та? Тобто, але тоді питання, що таке героїзм? Що таке героїзм? І ми не знаємо. Мені здається, як українці, в нас немає відповіді на питання, що таке героїзм. Типу, поки що. Є одне розуміння, типу Азов, там, наприклад, це героїзм, це героїчно. Окей, так треба тоді і дуже уважно дослідити їх. Це культурологічна задача. Що це таке? Хто ви такі, що вами рухає, як ви мислите, щоб сконструювати звідси розуміння нового героїзму. Бо ми там до сих пір от козаками там тішимося, наприклад, і все, ну, типу, там, а ще раніше Русю, але, в принципі, в нас є великий геп з точки зору героїзму, та, і цього, якби цієї конструкції такої тяглості в нас її немає, і ми зараз тому так, типу, як а що таке герой? Що таке герой? І тому нам попахує радянськістю, тому що там було розуміння. Вони все ж таки тоді були молодці, вони грамотно сконструювали ідеологічну платформу, і вона заповнена була, що таке ідеологізм. І якраз сміливість, як на мене, була одним з важливих елементів того радянського героїзму. Така, типу, безрозсудність, типу, забрала на це. А точно ми хочемо зараз це? Ну, тобто, точно ми хочемо на амбразуру Дзота лягати. Це точно та модель, яку ми хочемо зараз винести і далі перепроєктувати. І це класна дискусія. От про це би говорити сьогодні. От візьмемо недавно скандальну історію, яка у Франківську була, з перейменування вулиць Франківської, яка вийшла на загальнонаціональний рівень. І мер вирішив перейменувати 25 вулиць, які мали зв'язок якийсь з назвами радянських чи російських діячів. Окей. Певна чистка, це все зрозуміло, але скандал викликало саме перейменування вулиці Академіка Сахарова, який з одного боку і боровся і за права українців, і за права татар, і він абсолютно постав один проти маси. А з другого боку він все-таки русський, то що називається. І сьогодні з русскими Україна воює, і ми навіть... Прошу? Хто, Сахаров? Так. Не єврей навіть? Його батько чистий грек. Ні, він якраз не єврей. От дивися, а завжди була історія, що це ті пацовки роман там і так далі. Антисемітська. В ядерних структурах наукових у нього була простіша, тому що навколо самі євреї були. І їх не пускали. Не знав цього. От, і тому зараз вулицю Сахарова рішили перейменувати вулицю Української перемоги. Тобі не здається, що це теж якесь відтворення таких радянських штампів, типу Проспект Побєди? Як ти думаєш, є сенс в таких замінах? От, як робити такі речі, щоб це було влучно, красиво, делікатно? Знову ми б, от якраз продовження теми героїзму. Mm-hmm. Тобто це якраз от і продовження теми ціннісної пропозиції, і те, що ми будемо вважати як суспільство за цінності. Mm-hmm. Та? Тобто,
І тут це все нанизується одне на одного. Тобто, кого ми будемо вважати героєм? Та? І так само от про це там російськість. І дійсно, дуже часто виявляється, що а як ми будемо відрізняти, хто росіяни, хто ні? Угу. За яким ознакою? От, міряти якщо, череп, то, де чи, до того, да, доміряння череп. Череп міряти, чи що? А якщо в когось там прадід росіян, то він наскільки росіянин? І що це буде значити? Куди ми його повинні вислати? І ці всі складні бесіди, от зараз якраз треба проговорювати. Тобто це, і тому я проти таких масових істеричних кроків, і це якраз cancel culture mm-hmm. в хайповому ісполненні. Mm-hmm. Тобто, такому на хайпі виконаємо щось, типу, зробимо, і якісь та. Бездумно теж перемоги, і дійсно таке кліше радянське, є таке слово «ти спиздиць», перепрошую за нецеліць. Так є. Ну, от таке, що це, хто, що? Мені просто таке, що це? Скоренько зараз, абсолютно точно. Не провершив говорення нічого. Але це дуже хороша ілюстрація браку змістів. Тобто це якраз прекрасна ілюстрація браку змістів, дисконект влади, навіть регіональної, з інтелектуальністю, якби це дивно, з інтелектуальною дискусією, брак впливу інтелектуальних кіл на громадськість, тому що громадськість не слухає інтелектуалів, а самі між собою там от якраз хороводять оці хайпи довкола політики, попси, зараз війни і так далі. Тобто оця цей тотальний Арістотель, такий там мозга, та, типу, він якраз виражається в таких от підходах. І нам тому треба зараз розуміти, оце, що це є наш виклик. От, і я думаю, що ця бесіда це дуже такий прям хороший формат, і їх треба просто множити. І про це зараз, слава Богу, багато хто говорить, і там Децюк, і Баумейстер, і так далі, що оця дискусія, вона повинна розростатися і набувати більшого виходу, більш масового характеру, а не таких, типу, групових, невеличких, кулуарних таких розмов, тому що суспільство не має героїв. Ну, типу, суспільство не знає, хто такий Сага, як його оцінювати. Хто він такий, навіть дійсно там. Він грек, росіянин, єврей чи українець. Ну, типу, давайте будемо, і так далі. І ці речі, про які треба говорити, і так само української перемоги. А що це таке? Ну, типу, що це за конструкт такий? Звідки ви його взяли? Перемога є, нема? Ну, типу, якої? На яку дату? Ну, ой-ой-ой, скільки запитань? Що таке перемога взагалі? А що таке перемога в цій війні для нас? Та навіть ми навіть не знаємо відповіді толком на це запитання. Тому що всі кажуть, ні, буде класно, якщо ми вийдемо на кордони там, Донецька і Луганська, ті, які були. Потім, ні, Донецьк, Луганськ має бути включено. Ні, Крим. А хтось каже, та ні, оцяну додому. Москву, хтось каже. І так далі. Тобто, а що таке перемога? І це теж цікаве запитання. І оці поспішні рішення, це дуже класний такий вираз стану суспільства. Це такий, ми так виглядаємо. І ми маємо величезний комплімент з приводу того, як ми діємо зараз на війні. Це дійсно класно, це дійсно прекрасно. Але ми не мусимо собі зараз медальки вішати, що ми такі всюди, тому що мені здається, зараз є така пошесть, що нібито оцей то, як ми себе проявляємо на війні, стосується всього нашого виразу, що ми такі прям розпрекрасні, а оці орки, а ми тут ельфи, типу такі, ми далеко ще не ельфи. Ну, типу, і там... Ми навіть і не хобіти, я боюсь. Да, тобто, власне, що поки що ми навіть ще не хобіти. І тому треба думати от про це. Тобто, треба конструювати і використовувати цей запал. Він дуже корисний. І ще з точки зору нейрофізіології, що дає війна. Війна – це величезний стрес. Це викиди там адреналіну, кортизолу, при яких руйнуються старі нейронні зв'язки і активніше формуються нові нейронні зв'язки. Тобто, у нас унікальний нейрофізіологічний експеримент на рівні нації. Ми унікальні ситуації, коли ми можемо почати думати, діяти, мислити по-новому, цього раніше майже неможливо було. Тобто це є такий стресор, який нові практики зафіксує. І ми зараз з вами можемо стати творцями цих нових практик. Це така можливість. Прямо зараз. От, ми це і робимо. Тобто, це класна. Це така можливість тотального ребуту, насправді. Така унікальна можливість. І воно, власне, і ми мусимо за неї вхопитися. Ми мусимо. Якщо ми не будемо за неї хапатися, ми знову впадемо в оцей популізм, який був до того. Ми насправді такі доволі серйозні продукти популістичності, чи в нас в культурі є оцей, оця хайповість і так далі. А ми зараз можемо це змінити, зовсім по-інакшому підійти до цієї роботи. І я думаю, це історичний шанс. Ну, типу, прям такий от, прям от серйозний шанс. Будемо надіятися, що Бог є, і Бог ще й поможе з свого боку.
як це? Мені здається, що як береженого Бог береже, так само і споможе. Типу, ну, помагає Бог тому, хто щось робить. Та, і це це така також конструкція, якби ми навіть там з якої би конфесійності ми не дивилися на це. Та? Тобто ми можемо говорити про те, що якщо навіть там з наукової перспективи, яка вважає, що Бога немає, то є принципи, та? Тобто Всесвіту. І відповідно, а що принципи говорять? Що якщо ти можеш розібрати ситуацію, розкласти її, навіть хаотично, якщо ти можеш зрозуміти з певною, якою ймовірністю може статися той чи інший фактор, і що треба зробити, щоб збільшити ймовірність настання інших факторів, то тобі сама природа, чи Бог допоможе. Але ти старайся. Але треба дуже уважно ставитись до цієї ситуації. Не можна так на хайпі її пролетіти, тому що ми зараз летимо на хайпі, як загальне суспільство, і я кажу, боюся чуть-чуть, бо такий якби інтелектуальна тусовка, вона також трошки там між собою розсварена, хтось один одного так само не вважає цим людиною там і так далі. І воно в результаті і вивалюється дефрагментовано, немає розуміння дискусії, немає розуміння спільності, і це можна витворювати. І оці приклади, такі бесіди, мені здається, це прекрасний такий контрибуція в цьому напрямку. А ще типу, всі ж торчать на таких гейфоретиках, як Арестович, з яких дуже тяжко зістрибнути. Власне, це треба важливо відрізнити. Так. Тобто, ще раз, для пропаганди це корисно. Але певна група в суспільстві повинна мати імунітет від Арестовича. Mm-hmm. Повинна мати якісь от адженду, стратегування може трошки задалеко, але дійсно підходу до роботи спільного, який би передбачив передумови виникнення стратегування, тому що в нас навіть передумов немає, для платформ немає, де можна стратегувати. І от тому їх треба створювати, треба між собою говорити, треба заново подружитися всім, хто посварився. Ну, як навіть не подружитися, а хоча б визнати існування, визнати право на думку і визнати параметри дискусії. От якщо ми домовимось про правила ведення дискусії, то це буде фантастичним досягненням. От в контексті розмови говоримо про Франківськ, наше з тобою рідне місце, не можу сказати за ідентику, яка створила ембюленс для Франника. Так. Хочу відмітити, мене дуже приколола ваша назва ембюленс. Це ж новотвір, це ж ви самі придумали. Типу ціль і ланц, а в результаті, швидка допомога. Саме так. Ваші партнери англомовні оцінили оцю придумку? Це цікаво, тому що, як виявилося, не всі так граються зі словами, як українці. Mm-hmm. Тобто це цікаво дуже, mm-hmm. що дуже багатьом треба це розшифровувати, і з цієї території всі розуміють цю гру слів, а з Британії, наприклад, вони, вони так не граються. Тобто я так підозрюю, що ще з морфологією, напевно, mm-hmm. тобто з принципами побудови слів, вони не так їх будують, і тому ми промахнулися. Там вони так не зчитують нашу цю ідею. Коли ми пояснимо, потім вони такі, окей. Супер. Але інтуїтивно в них немає такого, видно, такої способи роботи зі словами, і тому ми тут промахнулися. Це була така помилка. Та не промахнулися, бо шикарно. Промахнулися насправді, тому що з точки зору того, що ми зараз знаємо, бо 10 чи навіть більше років тому, 11 років тому, коли ми засновували агенцію, я ще не був так глибоко в нейробіологію. І це когнітивно навантажуване слово. Ну, в принципі, мало хто може вимовити, повторити. І так далі. Тому з точки зору науки це помилка. І ми зараз таких помилок не припускаємося. Але красота присутня. Я згоден. Так. Мені так. І вона просто виражає нашу ціннісну позицію. Так. І все. Але з точки зору професійно, то це не дуже професійна робота. Це такий панківський трохи. Панківський, точно. Це панківський. Але він не зовсім продуктивний з точки зору бізнесу. Так. Ваша ідентика, вона тоді немало людей розсварила, були два табори, які воювали один з одним і так далі. Зараз, коли вже декілька років пройшло, як ти думаєш сам, ти би зараз зробив інакше, ти задоволений цим, що ти зробив? Інакше би не робив. Я задоволений. Знову ж таки, мені легко бути задоволеним, тому що ми там війшли в шортліст канських левів. В 5 кращих логотипів світу війшли серед таких дуже цікавих робіт. Тому в цьому смислі для мене, тут мені здається, немає. Якщо воно
воно працює, не чіпай. Це професійне задоволення. Я тут в цьому сенсі абсолютно задоволений, і це така системна робота. Ми ж його планували, це так зване large scale лого. Тобто це не просто логотип, а це є така візуальна система, яка може працювати з на масштабах міста з різними і форматами, і тягнути за собою буквально. Тягнути за собою все. Тобто, наприклад, ми її спеціально так розробляли, щоб вона, наприклад, не конфліктувала з іншими логотипами. Тобто, якщо, наприклад, є якийсь фестиваль, і там є брендінг міста, тобто, щоб можна було приділити брендінгу фестивалю визначну роль, і брендінг міста не конфліктував з ним, не провокував його на самостійність, не переважав і так далі. Тобто, там стільки нюансів враховано, і це така дуже велика системна робота, яку мало хто, звичайно, з обивателів може оцінити, і це абсолютно природньо і нормально. Я навіть, не сильно очікував, що нам вдасться досягнути публічного прийняття цієї роботи, тому що вона, як на мене, вона трошки не вписується в культурний контекст, в ситуацію суспільства. Тобто те, що вже потім, наприклад, зробили, мені здається, більше виражає Івано-Франківськ з точки зору його стану зараз культурного. Ну, то офіційний логотип, який затвердила влада. Тобто я розумію, що це, це якраз дуже добре виражає суспільство. Тобто, і ми то, що ми робимо, воно не зовсім для цього суспільства, грубо кажучи, вийшло. І в цьому сенсі ми промахнулись. Тобто ми зробили логотип як нібито для своєї тусовки, а не для міста. Ну, якщо так вже зовсім чесно. Mm-hmm. Та? Тобто ми захотіли зробити щось таке, яке би ми, як професіонали, ми би це носили. Але це і тому воно викликало таке збурення. Чи є те відчуття, що от якраз в продовження цього, що Франківськ ніяк не може визначити зі своїм візуальним стилем, брендом, логотипом, бо громади, немає спільного бачення в нас якось. Абсолютно згоден, звичайно. Мені здається, що дуже, дуже таке, знову ж таки, я там 22 роки тому виїхав з, я сам з Микитинець, трохи навіть ще далі, ніж Франківськ. Але якщо так навіть проїхатись Микитинцями і потім заїхати в Франківськ, то мені здається, Микитинці трошки перегнали Франківськ по мисленню, так би мовити. Та? І оце цікаво дуже так дивитися. Тобто, що взагалі міста як структури мало себе осмислюють в різних виразах. В економічному, в естетичному, в культурному і так далі. І, як мені здається, ми, маючи таку сильну інтелектуальну і культурну, літературну тут платформу, ми як суспільство не змогли виграти з цього. Ми не зробили запит на цей продукт, ми не зрозуміли його. Це, знову ж таки, нічого дивного, бо тепер з нейробіології я це розумію, чому там наше суспільство таке і так не змогло оцінити той продукт, який там, наприклад, там культурний і літературний, який ми тут можемо запропонувати, або можемо витворити, чому немає попиту на нього такого. Та? Тому що в нас все ж таки треба розуміти, що для цього потрібна інша якість цільової аудиторії все ж таки. І в нас є великий розрив, розрив у доходах, так і є розрив у запитах, є у потребах розрив. І тут треба дуже добре працювати. Якраз чому важливо, я там навіть я бачу з Даха Браха худі, засновник, як його звати, я забуваю. Це придумав Марко. Галиневич, насправді, я маю на увазі Троїцький. Він жалівся на аудиторію, також на те, що не допомагає держава і так далі. А я кажу, що треба розуміти, що ми, коли формуємо культурний продукт на рівні Дахібрахи або на рівні Андруховича, що треба розуміти, що є, що в аудиторії просто немає такого запиту достатнього для того, щоб ми могли цей культурний продукт розкачати, розгорнути. Тому тут треба визнати факт цей, не ховати його, а визнати його, і піти в попсу, грубо кажучи, тобто зробити крок далі до назустріч популярному. Та? Тобто, трохи, наприклад, кажу, ви з Монатіком, давайте зробіть Даха Браха з Монатіком трек. Не буду. Я кажу, ні, ви дивіться, це елітаризм, це це є не інклюзивність, це якась ексклюзивність. Трошки, пересильте себе. Чому? Тому що це потрібно суспільству. Суспільство вас просто не воно може би і хотіло. Воно не може, воно не розуміє такий продукт. В нього немає таких нейронних зв'язків, які дозволяють отримати задоволення від цього продукту. Це фізіологічний процес, це не то, що
Ми такі. І це треба культивувати. Оце дуже хороше слово. Та? Тобто це є, значить, крок за кроком наближатися до цього. І в нас вийшло, що еліти інтелектуальні, культурні, вони відлетіли собі в свою цю, віддалилися в цьому смислі від народу. Це звучить, може, так трошки кострубато, але думаю, по суті, дуже, дуже точно. От. І не хочуть ні одні інші. Інші такі, та нам нормально тут, яка сердючка, тринц. Ну, типу, нормально, бо воно на рівні, в принципі, такої базу фізіології, знову ж таки, там побудована така конструкція цього трека, така, що вона дозволяє ним насолоджуватися на дуже таких простих рівнях. А щоб розвинути смак для того, щоб насолодитися чимось вищим, тобі треба попрацювати. Тобто тобі треба попрацювати з різною музикою. А наприклад, що тільки 3 там приблизно відсотки населення, про це мало хто думає, володіють на професійному рівні англійською мовою, щоб, наприклад, могти споживати навіть західну типу музику в повному обсязі, то ми про це іноді не думаємо, що в нас такий насправді геп є величезний. І совіти в цьому, звичайно, доклалися фантастично. Вони зруйнували оцей от прошарок, який здатен споживати складніші культурні продукти. Та? От, і відповідно нам треба зараз придумати, оцю, навіть з точки зору культури, я просто там Андрухович стоїть, тому я дивлюся, напевно, тому багато про культуру говорю. От, бо це стосується і інших напрямків. І нам треба якраз розкласти оце стратегування, розкласти цей шлях на зустріч публіці, так би мовити. Та? Тому що якщо ми цього не зробимо, вона то точно не зробить. Вона інертна, і це нормально. Публіка, ну, знову ж таки, чим більша маса, тим більша інерція. Ну, типу, а маса величезна, інертність велика, і ми, ну, і оце так само, як я, ну, як ми промахнулися з цим логотипом, ми зробили якийсь культурний продукт, який, типу, не вписався, так, міма, не попали. Ну, ну, я тоді був, як це, більш таким, як це, ну, ідеалістом. І я зараз це розумію, що це є ідеалістична помилка. І я міг зробити інший продукт, який би краще вписався. Я ще не знаю, який. Я навіть не хочу думати, якщо чесно, про це. Але напевно, міг би. І це вже питання вибору. І це складне питання. Воно стосується якраз стратегування. Тобто ці нарізати шари продукції можна. Тобто це так можна робити і робити і культурну, і інтелектуальну продукцію більш доступною, тому що що роблять зараз так само наші інтелектуали? Ти там подивишся по 100 тисяч переглядів десь в якомусь там YouTube ролику, ну його неможливо розуміти. Ну ти можеш сказати по-людськи. Ну тобто, а не може, тому що, ну ясно, він не може, але то треба, щоб ми тоді почали вже дискутувати, виходити, витягувати їх з цих бульбашок, та якось виковирювати їх звідти, щоб людям могло стати зрозумілим, чого вони так говорять, звідки вони беруть такі ідеї. Що це взагалі значить? Та? Тобто, і навіть тлумачення слів для людей багатьох не є зрозумілим. Ми послуговуємося таким арсеналом термінології в інтелектуальних колах, які для людей, типу, як шум, white noise. І це так і є. Вони просто, в них немає, ну, цих нейронних зв'язків, щоб розпізнати цю метафору або цей термін і вкласти його в свій когнітивний апарат, щоб із ним скористатися, спожити його і використати. І тому оце якраз є такий велика проблема з точки зору там інтелектуальних, культурних кіл, яку нам треба зараз прям долати, і класна ситуація. Суперситуація зараз для того, щоб це долати. Суперситуація. Я би з тобою тут посперечався, бо тут глибше, насправді, на мою думку. Але може потім договоримо, якось у нас час не сильно дозволяє вже цей. Давай ще трохи про персональний брендинг. Наприклад, найкрутіший на сьогоднішній зараз персональний бренд Володимира Зеленського. Днями Зеленський підписав план відбудови країни, і на титулці документу написано під його назвою такий підпис: «Президент України Володимир Зеленський, далі увага, лідер вільного світу», і його підпис. Як тобі таке позиціонування? На щастя, воно співпадає з реальністю. Бо проводилося соціологічне опитування в Штатах, здається, якраз таки з таким запитанням. Кому ви зараз, ну як з подібним запитанням, кому зараз з політиків ви найбільше довіряєте з точки зору їхніх дій? І Зеленський, набрав щось там 73, по-моєму, відсотки, щось таке. Ну, а Байдену там ось стільки, так. Ну, Байден 43, по-моєму, чи 45, щось таке, так. Тобто, і він дійсно серед американської публіки виглядає лідером, політичним якби лідером. Та? Тобто, ну, і кому довіряє. Знову ж таки, тут можна лідерство препарувати в різних вимірах, але з точки зору довіри до його дій, то воно якби має сенс. Тому
Я думаю, це цікаве шапкозакидательство, так би мовити. Нам це потрібно, цей хід, наприклад, Україні. Я думаю, що він... Тут, дивись, яка є історія. Нам це потрібно, якщо ми швиденько зараз будемо всі страшенно працювати над тим, щоб наситити цю концепцію змістом. Тому що інакше це буде... Ну, пшик такий, типу. І ми можемо образитись на нього, що він таке собі дозволив. Uh-huh. Типу, бо ж хто ти такий, типу? Ну так, і припіти йому придумати. От, з одного боку. А з іншого боку, це має певний сенс. Воно не є засновано на голій, чистій дурні. Uh-huh. І це можна почати активно насичувати змістами. Там немає поки що, це бульбашка, але американський є такий вираз непоганий «fake it till you make it». Mm-hmm. Тобто і в цьому смислі це і є це. Це є «fake it», а тепер до нас питання, будемо мейкати чи ні? Можемо, не можемо, хочемо, не хочемо. Я хочу, я би хотів. Ну, типу, мені здається, в цьому є зміст. Типу, я би потім розслідував його дії до того, що він робив до війни, щоб цього не сталося, mm-hmm. і так далі. Але це нерелевантно. Зараз, я думаю, це має смисл. І я думаю, має смисл вхопитися за то і попробувати, бодай. Ну, давайте попробуємо, я не знаю, а раптом вийде, а прикол, а якщо вийде? Ну, якщо вийде, вдуматись на хвилинку. Я якраз про це і говорю, що зараз дуже так цікаво, що західний світ настільки якось собі надав нам кредитів, і це буквально оці кредити, це і є цей вираз, який він там підписує, це ті кредити, які західна публіка нам дала. Вони нам... І ми можемо їх побоятися, сказати, ні, нам цих кредитів не треба, давайте ми не... А можемо взяти, і що таке кредит? Це ті гроші, які ми можемо використати, розвинути економіку і віддати відсотки. Але відсотки треба буде віддавати. Ну да. Тобто це треба пам'ятати, що ці відсотки прийдеться платити потім. От. І я би взяв зараз цей кредит, я би так. Я би там став, подомовлявся, взяв би цей кредит і попробував щось з ним зробити. Ну, типу, поки це працює, хай буде. Навіть не так. А це працює, воно так, так. І дійсно, воно поки. Тобто це дуже важливо. Якщо ми не почнемо продукувати, але це вже не робота Зеленського. Mm-hmm. Тобто він швидше за все не здатен поки що на такого рівня конструктив. Але ну, типу, ми можемо як спільнота не ображатися і не думати, що він не сильно репрезентує нас. Він не сильно репрезентує нас, але він репрезентує суспільство. Бо все ж таки ми зробили демократичним шляхом вибір. Так. Тобто він репрезентує суспільство. Добре, він не репрезентує інтелектуальну тусовку. Але ми можемо вибрати так, що долучитися, попробувати все ж таки дозакривати ці пробіли, які він понастворював. Бо загалом той закидон куди в напрямок цікавий, можна туди попробувати. Дуже сильний закидон такий, насправді. Як і вся політика, яку ми зараз, яку ми... Точно, але я ж кажу, ми замахнулися. Дуже незвично і дуже так це. Так давайте попробуємо. Ну не тільки ж наші військові можуть творити чудеса, да? Тобто не тільки дипломати можуть творити чудеса, давайте попробуємо створити чудеса. Бо це реально чудеса. Ну тобто, це реально, це і є чудо. Що таке чудо, по суті? Це малоймовірний івент. Тобто він має дуже візуально. Тобто букмекери не ставили на нас, ми створили чудо. Так, значить, це прикольно, давайте далі. Вроді би, ну, поки виходить. Значить, так, ну, це як в покері. Поки йде. Ну, типу. Це креатив незвичний дуже для світу. Так. Ми його можемо, як на мене, ми можемо його опрацьовувати. Це тут якраз незвичності. Так. Але для цього треба дуже-дуже багато роботи. І дуже багато змістів. І дуже великої дисципліни думки і дисципліни взаємодії між собою. Тобто, і це прямо серйозна задача. Зеленський зараз така абсолютно світова медійна ікона, без перебільшення. Він з половини головних світових журналів, з екранів найбільших телеканалів світу. Ти ж був колись трохи політичним аналітиком, так, як я розумію. Да? І на твою думку, як йому утриматися на цій хвилі, от наповнити її, щоб і не злетіти? З точки зору електоральної, української, чи в якому сенсі? Ну, я думаю, з точки зору взагалі потрібно і нам. Я би так це сформував. Ну, це вертаємося тоді до пункту, який ми попередньо обговорили. Тобто, загалом, я ж кажу, я думаю, що, на жаль, мені здається, що там структура, яку він представляє, не здатна стратегічно пропонувати такі, такі змісти. Але при тому ми можемо використати це на нашу користь як суспільство, розуміючи це обмеження, бо це обмеження, і давайте будемо чесні, ну от є таке обмеження, типу це. Там є, наприклад, там, деякі напрямки типу наших дипломатів, які можуть насичувати це змістами, військові, які можуть насичувати це змістами, Міністерство цифрової там, трансформації, чи як воно називається,
також може щось дати якесь. Але між ними є багато гепів, ну таких серйозних прогалин і в економічній, і в соціальній сфері, культурній і так далі. То ми тут можемо попробувати запропонувати своє плече проактивно, так би мовити. Тобто це буде грати йому на користь, так. Але зрештою, з точки зору нашого вибору, я думаю, що на наступних виборах ми маємо беззаперечного лідера. Швидше за все, ну, його переоберуть. Тому, якщо ми виграємо війну, давайте так. Якщо ми виграємо війну, то процес електоральний приблизно зрозумілий. Тут майже не можна ніякої альтернативи. Може, ООН заберуть, головою ООН. Тут треба, я не знаю, це складніше. Я би молився, категорії, щоб його забрали в голову. Не знаю. Тут складно зрозуміти, але якщо опустити це на нашу електоральну реальність, то швидше за все це буде другий строк. І я би просто постарався підставити тут вже, грубо кажучи, плече, щоб допомогти йому наситити цей зміст новими сенсами. От, при тому, ще раз повторюся, не відкидати всі огріхи, які могли б бути здійснені, а могли і ні. Ми не знаємо, поки не було розслідування якогось коректного суду і так далі. Креативність – це вроджена, чи її можна розвивати? Ой, креативність – це взагалі надзвичайно складна категорія. Що таке креативність? Так, щоб нею оперувати. Як я розумію креативність? Це моє визначення, не претендую на адекватність навіть. Mm-hmm. От, тобто, що таке креативність? Це якраз в хаотичних процесах здатність знайти передумови порядку. Це зараз може бути така... Ух ти! Та. Тобто, ну, бо, знову ж таки, інь-янь, та? Хаос і порядок. Та? Типу, так от, креативність – це засадничо-хаотична штука. Тобто, це є робота з хаосом, однозначно. Угу. Іноді створення хаосу. Але так, що з тим, щоб потім після... Тобто, вона би інакше була деструктивна, як хаос. Та? Тобто, угу. І іноді часто хто не справляється з креативністю, той вилітає в хаос. Тобто, бо, угу. Ну, типу, в чистий хаос, деструкцію і так далі. Так от, така хороша креативність – це тоді, коли ми відчуваємо хаос, бо мені здається, креативність і мистецтво тут близькі, митці дуже відчувають хаос, вони його пропускають через себе і видають конструкт. А от креативність – це той конструкт, який якраз дуже класно включається в порядок, тобто який перетворює хаос, трансформує хаос у порядок. Це моє тлумачення таке. Ти зараз в Франківську працюєш в волонтерському центрі Save Ukraine Now. Розкажи детальніше, чим там може займатися маркетолог? Чим ти займаєшся там? Займаюся тим, чим вмію. Я стараюся так, щоб про цю ініціативу знали і хотіли давати їй гроші. Ну, типу, це як всюди. Да. Продаю, так би мовити. Ембюланс на час війни ви зупинили свою діяльність? Ні, ми працюємо. Працюєте. Мені дуже цікаво, я коли готувався, зустрів кейс твій персональний, де ти на замовлення американської компанії виводити есенню олію з канабісу рівень. І вся суть в тому, що ця олія має дуже низький рівень ТГК, і зато має дуже високий місць CBD, да, тобто це чисто медицинська штука. І у нас дуже багато упереджень стосовно канабісу, стосовно таких наркотиків. У мене виникає питання, як ти відносишся до легалізації таких наркотиків? Ми заходимо ще в одну територію, де в мене будуть летіти каміння. Сьогодні в нас вечір сповіді. Публічний. Та. Я думаю, я там получу. Головне, щоб охоплення не було велике. От, Головне, щоб було велике охоплення. Ні. Я буду боятись ходити. Нас цікавить трафік. Я величезний прихильник цього. Я би заборонив алкоголь і дозволив би канабіс. Давайте так, якщо говорити. Тобто, радикально. Рівно там. Навпаки. Та. Тобто, mm-hmm. І тут ми просто і дуже цікаво, тому що українська культура, якщо ми говоримо про традиціоналізм, то якраз така канабісна, ще до алкоголю, ми більше канабісні, ніж алкогольні, якщо говорити про цю територію, про цей. Тому загалом зараз я говорю виключно з наукової точки зору. Та? Тобто, що ще важливо? Нам треба важливо розуміти, що є таке старе визначення наркотиків, і тому канабіс туди потрапляє. І зараз йдуть великі дискусії про те, щоб на глобально на рівні
Світової організації здоров'я виключити канабіс з наркотиків, тому що це є не наркотична речовина. Тобто вона не викликає звикання, це важливо для розуміння. Вона є так звана психоактивна речовина, якщо ми беремо тетрагідроканабінол до уваги. CBD не викликає також навіть таких реакцій. Тому і я думаю, що ми через якийсь там час, через якийсь період, ми до цього прийдемо. Тобто це є абсолютно адекватно, тому що за більшістю досліджень так і не змогли знайти нічого такого конкретного, що що там поганого в канабісі, на відміну від того самого, наприклад, алкоголя, який свідчення, що це один з найгірших наркотиків, тобто з точки зору впливу це на суспільство. Це ви картинку типу, під розмову про канабіс робите, так? У вас неправильне уявлення про канабіс. З точки зору впливу на суспільство, то алкоголь має найбільше шкоди з усіх наркотиків, навіть порівняно героїн. Тобто це є найбільш шкідлива речовина, але вона є socially accepted, так би мовити. Тобто соціальна стигма у цього наркотика найнижча. А, наприклад, алкоголь викликає звикання. Тобто це такий смішний парадокс, що те, що має називатись наркотиком, таке як алкоголь, не називається наркотиком, а те, що не має називатись наркотиком, називається наркотиком. Тобто тут є важлива річ, тому я загалом за легалізацію, але для цього треба знову ж таки публічна бесіда. Для цього треба, щоб люди знайомилися з наукою, бо це зараз величезний пласт науки, який вивчає вплив різних канабідіоїдів на організм. Головним чином вони позитивні, дуже багато позитивних факторів, дуже багато з чим працюють. Так само зараз і по псилоцибіну багато. От, власне, що теж почали легалізувати також, та. Тобто це є той напрям, і також там не можна його вважати наркотиком і так далі. Так. Тобто це є психоактивні речовини, але вони є, ну, алкоголь, кофеїн також психоактивні речовини. І алкоголь, і кофеїн наркотичні речовини, вони викликають залежність. Ні псилоцибін, ні канабіс не є, не викликають залежність. Тобто тут такі смішні речі, про які ще треба багато говорити, і людям треба про це багато знати. І ну, тому це велика дискусія, яка нас ще чекає, але я великий як це ентузіаст, так би мовити, тому що якраз з точки зору психічного здоров'я це дуже важливо, тому що якраз на психіку, на мозок алкоголь сильно травмує мозок. Там є така специфіка, що він знежирює еритроцитики, і в мозку капіляри дуже тоненькі, заходить, він там застріє еритроцитики, відбувається мікроінсультик, тобто відмирає частинка мозку. Тобто страшна біда. Люди дуже багато повсюдно це вживають. І, наприклад, з точки зору, наприклад, псилоцибін, навпаки, з більшої кількості сірої речовини з першого прийому десь до 10%. Тобто це, ну, давай так, абсолютно різні ефекти на людей, але люди про це не знають, люди не довідуються достатньо. Світ знаходиться в тотальному бедтріпі, його спасе тільки коли легалізують. Щасти готов. Мені також так здається. І там, звичайно, є свої ризики, тому що задокументовано 25% ймовірності бедтріпа, який може призвести до системних шизоїдних ефектів. Але, знову ж таки, Тімоті Лірі багато про це писав, і оцей сеттінг, це є спосіб в певних контрольованих умовах досягнути мінімізації цього відсотка до майже нуля. І, крім того, вже зараз дослідження показують, що ці шизоїдні ефекти, вони можуть бути тривалі, але вони не є постійними. Тобто вони не є на все життя, там десь після півроку фактично 100% рекавері відбувається. Тобто є таке, дійсно, це може дати шизоїдні ефекти, тому це треба бути дуже обережним. Нікому не пропоную користуватися як непідготовленим самим ходити тільки туди. Тільки з сітером. Тільки з правильним налаштуванням, правильним підходом, з правильною літературою, люди, тільки після місце, прочитання Тімоті Лірі. Тільки, ну, одним словом, дуже складно, просто так ходити не можна туди. От, але тим, хто вже розбирається, то я багато... Ми трафік піднімаємо до важливих речей, які роз перед тим, ми зараз піднімаємо заодно трафік. Окей, будемо закінчувати вже так. Ну, мене буквально ще от, пару коротких питань. Маркетинг і етика. От, з одного боку, ви от маркетолог, цинічно вам треба продати продукт. І де в твоїй є табу? За що ти ніколи не візьмешся? Ух ти.
Це, ух ти, це дуже цікаве запитання. Я, в принципі, в мене цікаве ставлення до етики, і етика, вона така динамічна. Та? Тобто нам треба також розуміти, що вона видозмінюється, дуже сильно міняється. Ну, типу, і от в мене є завжди таке там питання, а як католики ставляться до розтління хлопчиків? Та? Тобто, ну, типу, такі явища трапляються, і це є, типу, таким також таким певним фактором і так далі. Тому моя задача яка? Я вибираю, де я служу. Та? Я служу економіці, так би мовити. Я служу достатку, добробуту, якщо так. Та? От в цьому смислі, от якраз aim, та? Aim і ambulance, де я рятую. Я рятую бізнеси, це моє якби, покликання. Де я зупиняюсь точно, це політика, зброя і алкоголем колись працювали, зараз не працюємо з алкоголем. Тобто раніше працювали, зараз не працюємо з алкоголем. Ви були аналітиком, працювали, так. Заробляли гроші так. В політичному так. Піарі. Так. Раптом передумали і стало. Ну, власне, тому що я трошки розібрався з цією сферою, от і перестав це. І зараз, навпаки, зараз я знову міняю, тому що я зрозумів, що я був занадто такий якийсь нібито радикальний з точки зору цієї етичності, і а якраз це така не дуже хороша робота. Іноді, щоб щось виправити, треба залізти в грязюку, ну, умовно. Тому це також важливе розуміння, що це наш пуританізм, він насправді грає проти нас в стратегічній перспективі. Тобто, якщо ми хочемо щось міняти, то іноді треба залізти туди і витягнути це з болота, і це ти будеш смердіти. Це факт. Але все рівно тут в мене такі дуже-дуже делікатні такі фільтри працюють. Але загалом, навіть, наприклад, з алкоголем, от як я собі етично пояснював свою співпрацю з алкоголем, що, наприклад, є таке дослідження, що коли українцям не продавати, якщо якісний алкоголь, то вони не п'ють, вони починають пити дешевий неякісний алкоголь. Та. І тому тут така етична штука. Я ж знаю, що вони набадяжать так чи інакше. Тобто це самознищення, вона якби, воно таке в такому Фройді в якомусь смислі є у людей, тобто вони стараються іноді вишукувати такі речі, які їх будуть знищувати. І тут я можу хіба зменшити цей вплив. Та? Тобто поширенням хорошого алкоголю я зменшую долю поганого алкоголю. І це, слава Богу, доведено. Тобто це факти статистичні, що чим краще прорекламовані, продистрибутовані хороші марки алкоголю, тим менше вживається всякого паліва, яке призводить до смертей. Так я собі етично пояснював роботу з алкоголем. Зараз я з ним не працюю тільки через те, що можу собі дозволити не працювати, тобто, ну, є варіанти вибору і, ну, і не сильно, грубо кажучи, цікаво. Ну, просто не цікаво, так би мовити. Та. Зброя не працює, хоча дуже смішно, ну, зараз не зброєю, ми займаємося засобами захисту, але, по суті, зараз займаюся вже і чимось близьким до зброї, або, наприклад, там, тепловізором ми займаємося і так далі. Тому теж не можна сказати. От етика – це така дуже складна категорія. Тобто, тут кожен раз треба дивитися, що для чого, в якій ситуації. Тобто мені здається, що дуже важливо навіть не стільки етичний вимір, як екологічний вимір. Я би його трошки там зміщував, бо для мене, ну, етика сама по собі дуже складна, а от екологія легша. Екологія в смислі врахування, як твоя дія буде спричинювати наслідки на ту екосистему, в якій ти живеш. І якщо ця дія, на твою думку, позитивна, то, в принципі, ти можеш так діяти, навіть якщо це порушує етичні норми. Тому що, наприклад, з наркотиками я вважаю, що треба легалізувати марихуану. Це не вписується в етичні норми українського суспільства, але я щиро вважаю, що це корисно. Ну і тому, як це, етично, не етично, що я це таке? Розумію, і я, в принципі, думаю, що справжній прогрес можливий тільки в зміні етичної парадигми. Тобто, якщо ми подивимося, наприклад, на ту саму церкву, то церква, а відповідно економіка, почала сильно розвиватися після того, як було впроваджено протестантство. Так? Mm-hmm. Тобто, логіка протестантства, а вона що? Змінила етичну парадигму, яку? Багатим бути непогано, не гріх. Не стидно. Опа, і це змінило економічну ситуацію, і що сталося? Люди стали багатші, що це значить? Здоровіші, стали довше жити і так далі. Але ми змінили етичну парадигму, яка сама в церковній моралі заснована. Тобто,
Що таке? От це складна штука дуже. Я щиро вважаю, що українці якраз от зараз у нас, що наш розвиток стримувало, це якраз дуже заскорузлість в етичних парадигмах. Ми дуже, і ми такі, знову ж таки, сильно хотіли відрізнятися від росіян, але ми теж цими скрепами завжди махали. Та? Типу, і оце така дуже важлива штука, бо, наприклад, гейропа, умовно, вона значно легше до цього ставиться. Тобто ці наші заскорузлості етичні, вони не дають нам в деяких сенсах розвиватися. Прошу. Так. Насправді дуже все просто, і ми можемо задавати питання. Прошу, прошу. Гавриш є ще один. Так. І той Гавриш якраз на боці мера, який казав, що гей не може бути патріотом. Ага. І тому подібні штуки. А ви кажете етика. І пошуки нової етики, і відкритість, і отакі речі. У вас все окей в стосунках, просто з братом? Справа, та. В нас все прекрасно. Ми якраз буквально там позавчора говорили про його конфлікти з церквою і з вірою на основі багатьох там фактів, грубо кажучи, і ми говорили якраз про цю парадигму етичну, що церква не попадає зараз в етичну парадигму суспільства глобального, не українського. В українського ще попадає, але також недовго. От, і що вона перестає відповідати ситуації, і тому колапс церкви нас чекає, греко-католицької там, зокрема, православної також. От, ну, не кажучи вже про католицьку, ми зараз спостерігаємо за цим процесом. От, тому, ну, і ще раз кажу, знову ж таки, я думаю, що це трошки хибно перекидувати систему світогляду мера, тому що він же ж також не зовсім самостійно мислить. Це ж треба розуміти, що це значить. Це значить, що він говорить те, що хоче почути суспільство. Це важливо. Це політичний процес. Та? Не можна від політика очікувати відвертості з точки зору своїх етичних чи там цих. Ну, деколи можна, але загалом це треба розуміти. Ну, я би, наприклад, не рекомендував йому тут говорити те, що я говорю тут. Ну, в Франківську говорити, це би було самогубство, таке електоральне самогубство. Ну, типу, для чого це? А ви думаєте, він може? Він лукавить, тобто він думає. Я не знаю. Я з ним давно спілкувався відверто на відверті теми. Дуже давно. Ми колись там пластували, а з того часу ми не багато говоримо. Ну там буквально там в Фейсбуку пару слів і все. І я не поділяю його політичної позиції. Ну, геть чисто, можна так сказати. От тому, але при тому ми там знайомі. Ми як це мали. Колись спільну справу, ми з одної пластової, якби такої родини, так би мовити. Тому у нас ніби якісь є спільні коріння в якомусь плані. Я запросив до ви у якості консультанта. Я думаю, що ми просто мати світло з іншого боку. Ну ні, я думаю, що це для нього зараз так. Я думаю, що це йому буде заважати. Це ж треба. Ні, це руйнує. Цілісність, мотив такий, моторчик. Тобто це так, мені здається, що електоральне Івано-Франківське поле, воно не зовсім готове і до таких дискурсів. Я думаю, що це. І оце якраз, можливо, там наша з вами робота про таке говорити, розминати суспільство. І в мене можуть полетіти каміння, мені більш-менш безпечно, тому що, ну, наприклад, там зараз основний бізнес не з Івано-Франківська, так точно. Тому я можу умовно не боятися. Це хіба фізично якось можна, тому що є тут і такі прояви, от, цього боятися. Але загалом мені не так страшно, а йому страшно, він за це заплатить, ну, грубо кажучи, втратою електората, а це ну, таке харакірі беззмістовне. І а тому... електорат він сам витестував? Я не вірю в силу однієї людини аж таку. Я думаю, що це так само, як ми не можемо. Ну, доклався, він просто підігрував. Це як і Путін в Росії. Та? Тобу, ну, підіграє електорату, і вони всі в хороводі такому красивому йдуть к світлому будущому. Ну, тобто, це ж проста історія. Це є загравання з електоратом і ну, якби така популяризація думки. Це те, що до чого я заохочую інтелектуальні еліти. Бо політики вже навчилися це робити і аж задалеко зайшли.
А ми йдемо в іншу сторону, тобто розриви. І це формує якраз оці от розриви між елітою інтелектуальною і елітою владною. А ці розриви, вони небезпечні. Чим більше розривів там, тим потім, дивіться, що ми робимо. Ми навіть не можемо спілкуватися, тому що де є це бекграунд, де є ця платформа змістовна, де ми можемо погодитись. Її дуже мало де перетнутися, хоча ми, кажу, разом з ним з пласту вийшли, і там років 20 тому ми могли погодитись багато про що, а зараз ми, не знаю, де ми там, залишається хіба любов до Франківська, і то відносно. Тобто, грубо кажучи, дуже мало де вже можна перетнутися, щоб зачепитися за дискусію, за бесіду, і знайти якісь common grounds, або як це, по-людськи сказати, спільний ґрунт, з якого можна відштовхнутися в конструктив. Це буде просто кидання каміння одне в одного. Це є, коли ви з інших парадигм говорите, то ви просто не чуєте одне одного. Як це глухий з сліпим говорить. Останнє питання, яке задаю всім під час воєнного йоду. Що ти будеш робити в перший же день після перемоги? То саме, що зараз. Перший раз відповідь незвична, не так, як переважно всі відповідають, нап'юся.